Хай дорога ваша буде чиста, і хай задумане збувається завжди. Ще раз зі святом вас вітаємо, зі святом юності, надії і краси. Зі святкової площі урочисто вирушають випускники 2012 року. Розпочинають святкову ходу випускники Дрогобицького ліцею. Дорогі ліцеїсти! Вітаємо випускників Дрогобицької гімназії! Успіхів вам, дорогі гімназисти! Найщиріші вітання випускникам першої школи. Вітаємо випускників спеціалізованої школи номер 2. Щасливої вам дороги! Не забудьте ніколи нашу рідну школу, нашу другу школу. Цей привітний дім. Наші оплески випускникам другої школи. Ідуть випускники загальноосвітньої школи номер 3. Щасливу путь
випускники. Оплески випускникам третьої школи. Крокують випускники загальноосвітньої школи номер 4. Легкої ходи вам, дорогі випускники. Щасливу путь! Вітаємо випускників загальноосвітньої школи номер 5. Щасливої вам дороги, випускники 5-ї школи! Вітаємо випускників загальноосвітньої школи номер 10. Щастя, долі, легкої дороги в житті вам, дорогі випускники 10-ї школи. Зустрічаємо випускників загальноосвітньої школи номер 14. Найщиріші вам вітання. Легкої ходи вам, дорогі випускники. Крокують випускники загальноосвітньої школи номер 15. Найщиріші їм вітання. Вітаємо випускників загальноосвітньої школи номер 17. Щасливу путь, дорогі випускники! І завершують нашу святкову ходу випускники загальноосвітньої школи номер 16. Спеціалізованої школи номер 16.
Наші найщиріші вітання вам. Добру путь, дорогі випускники. Здійснення усіх мрій і бажань. Вам доріг в житті, наші випускники 2012 року. Щасти вам, дорогі випускники. Thank you.